представники медичної асоціації Америки навчали рівненських лікарів. Полотно з вишитими орнаментами різних регіонів із Волині до Рівненщини передали рушник єднання. Писали оповідання та малювали ілюстрації. У Рівному презентували книгу, яку створили 169 дітей. Понад сотня учасників з усієї області. У Рівному відбувся гала-концерт фестивалю «З вірою в майбутнє». Я можу якраз таково подивитися і побачити його серце, чи воно, як воно, яке є скорочення, як добре воно б'є, і чи є там рідина довкола. Лікар невідкладних станів з американського Масачусетса Ендрі Лі Тепло демонструє, як працює портативний УЗД-датчик для оперативної діагностики травм. Каже, його зручно використовувати у польових умовах, в тому числі і на полі бою. Рівненська обласна лікарня отримала від Української медичної асоціації Північної Америки партію таких пристроїв. Воно дуже портативне, дуже маленьке. Той датчик можна підключитися до телефону і швидко можна все побачити. І тоді вони знають, чи їм треба в лікарню, чи вони можуть десь їх стабілізувати зараз. Ми вчимо, як дивитися на легені, як дивитися на серце, як дивитися біля печінки, біля селезінки. Завжди є велика потреба на УЗД, але тепер ще є війна і ще є багато поранених. Це є технологія, що може дуже скоро знайти точно, що є проблема і може допомогти, щоб життя врятувати. Медсестра північно-західної американської лікарні Алісія Бін вчить медсестер обласної лікарні, як зупинити кровотечу. Мені дуже вони сподобалися. Студенти, які були у нас, демонстрували хороший рівень знань. Були зацікавлені і натхнені тим, що ми їм розповідали. Я отримала величезне задоволення від спілкування з вашими лікарями. Вони дійсно знають, що роблять. Медичні тренінги від Української медичної асоціації Північної Америки пройшло майже 300 лікарів. Медичні сестри проводили заняття з нашими медичними сестрами та сестрами інших медичних закладів з приводу зупинки кровотеч та основних етапів серцево-легеневої реанімації. За словами Віктора Ткача, у майбутньому працівники обласної лікарні готові передавати здобуті навички колегам з інших медичних закладів області. Максим Коломис, Микола Мельничук, Суспільне новини, Рівне. Це пряма видимість, виїхати, наприклад, десь за укриття, ось на лимачство, і дивимося на 360 градусів, крутиться камера. Завдяки йому з мобільного додатка можна користуватися камерою, повертати її, збільшувати, зменшувати зображення. Наприклад, працює сильно РЕП ворожий, і наша робота з безпілотника дещо ускладнюється. І сам факт в тому, що безпілотник не полетить на 10 кілометрів, та й може бути або збитий, його знайдуть. Ми, наприклад, виїжджаємо мобільною групою, стаємо за укриття, і по координату, по азимуту відбиваємо точку і дивимося, що там відбувається. Згортаємось, переїжджаємо на інше місце, знову розгортаємось. В Рівненській області відбувається так, що є багато організацій, багато структур, які надають різнопланові допомоги. Також є багато ВПО, які приїжджають, і вони не знають, куди, за якою допомогою можна звернутися і хто яку допомогу надає. Зараз спільно з обласною адміністрацією, з Національною сервісною службою і ще з рядом партнерів громадських організацій ми вирішили створити таке одне вікно для ВПО, куди вони можуть звернутися своїм запитом з будь-яким медичної допомоги, поселення, працевлаштування, отримання продуктових наборів або ще якоїсь допомоги. Кошти вже є, з донорами підписаний договір, ремонтні роботи через деякі процедурні речі ще не почалися, але я думаю, за тиждень почнуться ремонтні роботи і надіюся, що до кінця літа вже буде запущена ця рецепція, можемо разом приймати участь у відкритті. Рушник єднання «Цвіт вишиванки» передали з Волині до Рівненщини в рамках міжнародної мистецької акції. Полотно довжиною понад 12 метрів мандрує різними регіонами України та світу. У кожному місті на ньому вишивають орнамент, притаманний регіону. Традиційний візерунок Рівненщини на рушникові вишиватиме майстриня Юлія Гончарова.
Орнамент обрали з традиційних сорочок Сарненського району, тобто така вже найбільш характерна частина для Рівненського Полісся. Задача була для того, щоб не перетиналося ні з Волинню, ні з Житомирщиною, так як в нас схожі техніки і схожі орнаменти. Кольори будуть традиційні для Рівненщини. У нас переважаючий колір вишивки має червоний, доповнення буде чорний колір. Скільки часу вишиватиме орнамент, Юлія Гончарова ще не знає. Каже, головна мета – відтворити автентичність та красу вишивки нашого регіону. Техніки теж будуть традиційні для нашого регіону. Це косий хрест, пряма гладь, штапівка. Це все сформується в орнамент, створений восьмикутними зірками. Тобто це буде таке поле з восьмикутними зірками, яке характерне для нашої області. Волинський візерунок створювала майстриня Людмила Завада. Вишивальниця розповідає, працювала по декілька годин у день, адже потрібно було поєднувати цю роботу з основною у Волинському краєзнавчому музеї. Завершити орнамент їй вдалося за 2 тижні. Це величезне полотно, 12,5 метрів, закручене на такі дві дерев'яні такі фіксуючі палочки. Так? І от я його розгорнула на столику і отак вишивала за столом. Так ніби водячи голкою. Ми його взяли з традиційної народної сорочки. От. І ясна річ, що на сорочці він розміщений по одному. Тобто рукавчик, так, там смуга уставкова, підуставкова і далі по рукавчику. Ініціювали створення рушника єднання волонтери благодійного фонду «Цвіт вишиванки» ще 2013 року у Тернополі. Кожен регіон або держава або область має 35 сантиметрів. Вже вишили, якщо взяти по областях, то ми вишили Тернопільщину, Івано-Франківщину, Черкащину, Полтавщину. У нас була проблема з Дніпропетровщиною, але ми зійшли з думки з майстрами, що ми вишивали вже з Січеславщини. Ми не писали Дніпропетровщину, зараз де ж іде комунізація. Вишивку рушника зупиняли через початок війни у 2014-му, потому пандемію COVID-19. Нині на полотні незавершена вишивка кримських татар. Євген Філь каже, обіцяли закінчити візерунок після звільнення Криму. Ми плануємо на завершення того рушника видати журнал, який буде двома мовами. Ми плануємо, що цей рушник, щоб кожен рік міг 22 травня бути на батьківщині Шевченка у Канові. Після завершення вишивки орнаменту рушник із Рівненщини передадуть на Хмельниччину. Надія Кривко, Роман Шакунець, Суспільне новини, Рівне. Білочка хотіла співати коронаріум і хотіла відпочити. 12-літня Софія Пастушок показує ілюстрацію, яку намалювала до казки «Океанаріум для білки». Це та ще 3 інших оповідання увійшли до збірки казок «Чари читацького бюро», яке сьогодні презентували у Рівненській обласній бібліотеці для дітей. Ця казка про білочку, яка хотіла собі домашнього улюбленця. Вона спочатку хотіла собі океанаріум, а потім в тому океанаріумі вона хотіла собі маленьке акуленя. Мені подобаються тварини, тому що різним тваринам потрібна допомога в майбутньому. Я дуже сильно хочу стати ветеринаром, але і зараз мама каже, що мені потрібно більше досвіду про тварин. І я в бібліотеці зараз беру багато книжок з біології і ветеринарних. Над книгою працювало 169 дітей з Рівненщини. Частина з них писали казки, ще частина малювали ілюстрації, решта займалися макетом книги. Керувала процесом письменниця Євгенія Пірох. Там є такі персонажі, як Йорж, наприклад, не часто з'являється, так? Чи Енелятко, яке прилітає на НЛО. Казки не відображають наше сьогодення, але ми помітили в проєкті, що казки допомагають і це опанувати, поділитися якимись своїми емоціями, навіть в деяких картинках. Теж от були такі моменти, що ми бачили, що дітям дуже важливо і добре, що от вони прийшли сюди, бо вони вималювали щось таке, от, що їх турбувало. Ці казки переклали на 5 іноземних мов. Одна англійською, одна польською, інша чеською, німецькою. І навіть є бонус
казка, яка торкається подій на річці Усті. А ми з вами знаємо, що це в Рівному. Вона перекладена ще й китайською. Отже, хай весь світ знає про наших дітей, про те, що вони вміють створювати казки, що книжки народжуються попри всі обставини. Тираж збірки 100 примірників. Прочитати її можна, зокрема, у Рівненській обласній бібліотеці для дітей. Ольга Верещук, Валерій Мартинюк, Суспільне, новини, Рівне. Вокальний ансамбль Острозького обласного ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою виконує пісню Олександра Пономарьова на гала-концерті фестивалю художньої творчості «З вірою у майбутнє». Цьогоріч хлопці стали одними з його лауреатів. Хотіли продемонструвати те, що Україна – це дійсно країна з великою культурою і що українці – це нація, яка потужна нація, яка може показати всьому світу. Ми перший раз виступали на цій великій сцені. Дві емоції. Емоції, так, хвилювалися, але все добре. Це потрібно робити, адже людина повинна розуміти, хто вона, якої вона культури, і не забувати цього. Це головне. 28-й за ліком фестиваль «З вірою в майбутнє» традиційно проводять серед учнів спеціальних шкіл та навчально-реабілітаційних центрів з усієї області. На думку організаторів, участь у подібних заходах додає особливим дітям упевненості у власних силах. Це є об'єднання діточок, це їхня є соціалізація, це представлення їхніх талантів. Це також показує, що в школах діточки, які мають певні особливі потреби, що вони теж є талановиті і вони мають право на представлення себе, а також це згуртовує діток, тому що вони не лише навчаються, а вони хочуть показати свої таланти, хочуть показати свої досягнення, приїхати в місто. Ми розуміємо, що ми там село Великі Можиріші, це селище, а вони приїжджають в область, стають кращими. Діти отримали нагоду проявити себе у хореографії, художньому читанні, музичному та вокально-хоровому жанрах. Загалом на гала-концерті виступило більше сотні учнів, які репрезентують 17 навчальних закладів. Це дітки з особливими освітніми потребами, які навчаються в закладах обласного підпорядкування. Вони мають різні такі порушення, мають мовленнєві, мають є порушення слуху, є інтелектуальні порушення, але кожна дитинка вона талановита. Для нас важливо на сьогодні показати, що безбар'єрність вона важлива, і безбар'єрність в освіті вона теж це такий один з пріоритетів наших. Максим Коломис, Микола Мельничук, Суспільне, новини, Рівне. Дивитися «Суспільне Рівне». Підписуйтеся на «Суспільне Рівне» у соцмережах. Промова. Простою мовою про нові правила. Звук «J» в іншомовних словах. Звук «Й» передається відповідно до вимови буквою «Й». А в складі буквосполучень «Є», «Ю», «Ї», «Я» буквами «Є», «Ю», «Ї», «Я». Конвеєр, круїз, плеяда. Щоб спростити правопис, скасовані написання, що були введені з російської мови. Тепер пишемо «Фоє», «Гоя», «Феєрбах», «Савоя». Звук «Джей» в іншомовних словах. Звук «Й» передається відповідно до вимови буквою «Йот». А в складі буквосполучень «Є», «Ю», «Ї», «Я» буквами «Є», «Ю», «Ї», «Я». Конвеєр, круїз, плеяда. Щоб спростити правопис, скасовані написання, що були введені з російської мови. Тепер пишемо «Фоє», «Гоя», «Феєрбах», «Савоя».
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.